Вітаю, колеги. Давно я не робив таких відео на столі, коли я показую якісь елементи конструкції R15 або чогось іншому. Але недавно я зустрічався з одним із своїх глядачів, і він мені якби трошки так в вину поставив те, що я деякі речі показую, кажу, що більш докладніше розкажу про якісь, але в результаті він дивиться, чекає, а відео таких немає. Це відносилось і до того, що які газблоки на R15 можуть бути встановлені. Тому я вирішив до того, як покажу вже зібрані свої деякі елементи, як ви пам'ятаєте, недавно сюди в куточку буде посилання, таке новорічне відео я робив про свої подальші плани, де я хотів скласти 2,5 R15, тому що, як ви пам'ятаєте, у мене починало все з однієї, потім я докупив ще апор окремо, у мене стало 1,5 R15, тобто була дібішка, і оце зараз повністю новий ловер додатковий, тобто у мене вже є 2 R15. Але потім я докупив довгий ствол 18-дюймовий з райфл газовою системою, це, до речі, карбайн. І потім докупив довгу цівку, апер ще вдалося докупити, і болт-керрієр в зборі. Це болт-керрієр до DB15, це болт-керрієр в зборі до Adam Arms, як бачите. А той у мене хромо-молібденовий, здається, болт-керрієр такого кольору. І він стоїть зараз, зібрана гвинтівка, частково зібрана, я просто так все поставив, але не затискав все на місце. Я потім покажу окремо в окремому відео або кожну, або всі 2,5 арки покажу. Тобто на даний момент мені лишилось тільки десь знайти, придбати ще один ловер на R15, і я зможу скласти вже свою третю R15. У мене вже буде якби два карабіни, як бачите, з короткими стволами. Adam Arms, тут здається, 11,5 ствол, і Diamondback 10,5 дюймів стволу. От, і 18-дюймова гвинтівка буде з величезною оптикою, ну, в основному таке, щоб стріляти з стволу. Сьогодні ж я хотів трошки поговорити про газблоки Adam Arms, але вже і трошки розкажу про звичайний DI-газблок, тому що Adam Arms – це, як ви бачите, газ-пістон, тобто короткий ход газового поршня. І трошки я так наглядно покажу, як воно все збирається, чим відрізняється, і такі невеличкі плюси-мінуси, на мою думку, конкретно на своїх арках. Щоб сильно не поглиблюватись, я не буду там якісь теорії, ще щось розказувати, просто все на своєму досвіді. Отже, як ви бачите, у мене є два стволи, і Adam Arms є два газблоки. Спочатку я придбав ось цей був сетап повністю. Цівка там була морквинка звичайна, ствол 11,5 дюймів. Як бачите, тут Government Profile, профіль ствола, так само, як і на дібіжці, вони навіть схожі. Єдине, що Adam Arms більш такий, більш красива і гарна обробка. Тут видно, це якби, коли йшов різець, то він таку цікаву залишав поверхню. У Diamondback трошки просто полірувка і потім покриття якесь. Ви не звертайте увагу, що я трохи запинаюсь, там, можливо, буде трохи язик заплітатись. На жаль, чим далі, тим у мене, ну, трошки поглиблюється, можливо, це вплив цієї моєї хвороби, щитовидкою і цукровим діабетом пов'язано. Тому, ну, будь ласка, не звертайте уваги і, ну, якось трошки будьте лояльніші до того, що в мене відео можуть стати ще довшими, тому що я довго розмовляю і довго там згадую якісь речі, тому що реально я
вже дуже багато навіть самих простих слів починаю забувати. І, до речі, поки я не забув, все-таки зараз нагадаю, щоб в кінці не казати, хто хоче підтримати мене, розвиток мого каналу, можливо, мені задонатити, знову ж таки, треба буде якісь кошти на те, щоб придбати ловер, то всі карти там, чи можливо ви хочете стати спонсором мого каналу, і, до речі, першими бачите відео, які будуть через кілька днів тільки на каналі, то всі ці дані ви зможете знайти знизу в описі під відео. Або на карту задонатити, там і приват є, і моно, або на PayPal закинути якусь копійчину американську, ну або стати спонсором, там просто треба натиснути плашечку під відео «Стати спонсором» і вибрати тариф, по якому ви будете кожен місяць, там у вас буде автоматично зніматися якась невеличка сума для підтримки мого каналу. Отже, я продовжу. Тобто я придбав ще навесні 22-го року, ну так пощастило, там дякувати і деяким людям, і навіть дякувати Ібісу, тому що зробили суттєву знижку, я придбав повністю в зборі апер, ствол і болткер'єр був. Це один такий єдиний був комплекс, який можна зразу було ставити на ловер АР-15 і починати стріляти. Був встановлений ось цей трьохпозиційний газблок. Називалася, здається, А1 версія, тобто 11,5 дюймів, пластикова цівка. Тут, до речі, якщо звернете увагу, є така щілинка, тому що тут стояла така шайба, упор для самої пластикової цівки. Ну, цівка звичайна, морквинка її зазвичай називають, вона така зужується спереду з двох половинок, верх і низ. З екраном тепловим всередині я навіть не став шукати, у мене просто кілька цих цівок валяється, я вже не знаю, яка з них Адамарс, десь там в коробках, і не звертаю уваги, тому що я давно, як ви знаєте, перейшов на різні алюмінієві цівки. Отже, був встановлений ось цей газблок. Чи він класний? По-перше, ви бачите, він, коли таким чином стояв, то в нього є своя коротка планка Пікатіні. Навіть я був поставив сюди 7-дюймову цівку алюмінієву квадрейл. Воно виглядало дуже непогано. Я десь і відео колись показував. Ну, можете листонути на півтора роки назад, побачити. Сюди ще додаткове можна було ставити. Воно кріпилось за ствол. Трохи якийсь недолік міг бути в тому, що ствол там трохи подвижний і так далі. Тобто не одна планка разом із планкою на апері, але все-таки було краще, ніж нічого. Мінусом для мене було те, що це трьохпозиційний всього лиш газблок. Як бачите, тут є положення, перше основне, 100% відкрито. Друге положення 50% і все. Третє положення це повністю закритий перепуск газів. І таким чином АР-15 з напівавтоматичного карабіна перетворювалась в болтовий карабін. Тобто після кожного пострілу треба було смикати, перезаряджати зброю, тобто викидати стріляну гільзу і досилати новий набій з магазину. Але основний плюс цієї системи той, що для чистки, наприклад, для розбірки і зняття оцього поршня, пістона по-американськи, не потрібно розбирати півгвинтівки. Я покажу на прикладі іншого газблоку. Тобто тут є положення, ось таке, сюди переключається просто регулятор газового потоку і повністю витягується сам штук. Як бачите, тут звільняється таким чином. Давайте я наглядно покажу. Ось я вставлю ствол. І таким чином, коли стоїть цей газблок, ви можете звернути увагу, що штук заходить всередину і ну, оцей, скажімо так, канал штуку для перепуску газів,
він виконаний за одно із тим газблоком. Тут же газблок окремий, тобто можна було витягнути цей регулятор, і сюди ж через цей отвір можна було так витягнути і сам пістон. Тобто він проходив наскрізь таким чином. Тобто встановлення і розбирання було таким чином. Бачите? А робота, а такий короткий хід був у цього, у цієї деталі, тому що обмеженість тут ходом по пружині. Ось весь хід тут, ну, максимум сантиметра два, ось так десь. При кожному пострілі відходило воно назад. Тут вже прослаблявся цей канал, і гази виходили сюди назад і повертались трошки вперед. От таким чином воно працювало. Таким чином розбірка набагато простіша. А потім пізніше, вже десь, здається, в 23-му я придбав, ну, мені привезли з Штатів оцей газблок. Він, до речі, п'ятипозиційний. На 5 позицій тут регулятор. Я зараз точно не згадаю, які там були в нього, які в нього положення, але, здається, якщо так подивитися, я зараз покажу. 100%, здається, 75 чи 73, там вони якось нерівно, тобто Адам Армс там по-своєму все зробив 100, я приблизно кажу 75, там 55, 35, 25, вірніше не 25, а ні, може і 25, а цей останню засічку я зробив сам свердлом, це повністю закритий газблок. Але практика показує, що навіть от в такому режимі, ну, приблизно там 45-55% вже фактично автоматика не працює. Коли з саунд-модератором, з глушником яким-небудь працювати, так воно через раз спрацьовувало. Тобто, якщо далі так ставити регулятор, то фактично вже перезарядки немає. Тобто, йде постріл, це вже фактично було в, ну, якби напівавтоматична гвинтівка, карабін перетворювався в болтовий. Тобто, треба було перезаряджати рукояткою всю цю справу. От, єдине, що мені подобається, що все-таки більше позицій, хоча весь час я їх не переключав. Тобто рідко я користувався, я собі знайшов якийсь оптимальний варіант, наприклад, навіть варіант отак не повністю відкритий, а частково. І гвинтівка добре працює, тобто не така велика віддача. Перезарядка йде, це можна регулювати, дивитись, куди йде викид гільз. Всі ви бачили цю картинку, мабуть, там, коли летить там, на 14-15 годин, там, на 16 годин і таке інше. Тобто можна регулювати так званий овергаз або недогаз. Коли ви ставите, наприклад, саунд-модератор собі на ствол, ви трошки підкручуєте цей газблок і працюєте вже з саунд-модератором. Особливо, якщо він у вас швидко з'ємось, як в даному випадку, наприклад, стріляв я з цим саунд-модератором, у мене десь відео навіть є, можете про вінчів пошукати, подивитися, не так давно. В цьому році, на початку року було. Єдиний мінус, що трошки воно все всередині, бачите, забруднюється, але, ну, чистити його і так треба. Тобто, коли ви стріляєте без саунд-модератора, у вас одне положення стоїть, на саунд-модераторі ви можете на одну-дві поділки перекинути, і перед тим, як встановлювати саунд-модератор, потім саунд-модератор встановили, і все, і можете стріляти. Тобто, перед тим ви собі розумієте, на якій поділці у вас, як працює оптимальна зброя, і після цього просто швиденько все це перекидаєте. Зручний прапорець переключення тут, плюс є така засічка, наприклад, коли у вас довга цівка, ви можете просто викрутку засунути і перемкнути на те положення, яке вам треба. Все прекрасно видно, особливо під такими цівками. До речі, це у нас з цього карабіну і є. І тут, як бачите, цівка, ну, коротка, тому переключати можна навіть пальцями, особливо не паритись з цим. Тепер перейду до мінуса, який протилежний
газблоку версії А1. До речі, це називається версія А1, а цей А2. І продавалась версія цього карабіну, я не пам'ятаю, чи теж ствол був 11,5, чи все-таки 14, чи 16 дюймів, версія А2 називалась. З таким от газблоком і цівка теж була Adam Arms, вона повністю ховала газблок, вона до зрізу ствола була. Дуже класно цей сетап виглядав, але він, здається, коштував на 15 чи 20 тисяч дорожче. От, тому я купував його окремо, навіть без цієї деталі. Тільки ця деталь мені приїхала, цього, як бачите, нема. Можна було б зібрати, наприклад, два апори і просто перекидати сам болт керрієр з одного апора в інший, ну або поступово придбати ще один болт керрієр, і було б два карабіна. Тобто короткий я би такий, наприклад, з таким газблоком і лишив би, там квадрейл, дуже непогано виглядає такий сетап, чисто там командос, якийсь карабін виходить на базі арки. А під такий газблок я б, наприклад, поставив ствол все-таки 14 дюймів, таке щось середнє. 16 занадто довгий, 14 нормальний. Тобто, коли карбайн-система стоїть, ну, 16 дюймів – це, як на мене, задовгий ствол. От 14,5, там навіть 12,5, більш-менш він ще. Тобто, газблок тут трошки довший ствол, що сприяє тому, що більша початкова швидкість кулі буде на довшому стволі і не зразу спрацьовує газблок, тому що куля йде довше, не так сильно буде, наприклад, недогаз або той же овергаз. Тобто все це можна буде цим газблоком відрегулювати. Це набагато зручніше. Знову ж таки, трошки довша цівка, ну і карабін був би такий середній. Ну, це я для себе якби так хочу, тому що от тепер у мене буде два коротких карабіна і один карабін довгий, а середнього у мене тепер немає, що робити. От, на жаль, зараз невідомо, що сталося із виробником нашим Flarm, тобто F4 їхні карабіни, в яких 14, здається, ствол там дуже непоганий. І мені там ловер дуже подобається. Наче казали зразу, що можна буде окремо ловер придбати, а пера наче ще є в продажу. Але там ствол, здається, чи 10,5, чи 11. А таперів, які повністю амбідекстер, на жаль, немає і, скоріш за все, вже не буде. Тому шкода. Я б собі, наприклад, такий карабінчик взяв. На жаль, він дуже дорогий був, тому мені трошки і було, і зараз не до того. Деякі там є сімейні фінансові питання, це все треба просто вирішити, тому зараз мені не дуже навіть до покупки зброї. Можливо, доведеться навіть оцю дібішку мені скласти повністю і виставляти на продаж, або, як казали хлопці у нас в телеграм-чаті, зробити такий якби аукціон-розіграш. Не аукціон, а лотерею. О. Якщо вам цікаво, до речі, за невеликі гроші мати такий, не такий, а саме цей карабін мій, то ви пишіть в коментарях, чи цікаво вам буде лотерея, в якій, можливо, я буду розігрувати цей карабін. Якщо цікаво, то я тоді його складу, я вам його покажу, і потім ми зробимо в якомусь із відео просто цю лотерею. Поки що це так, тільки думки в голос. Отже, є у кожного газблока і плюси, і мінуси. Плюси в цього те, що він розбирається повністю і можна гарно почистити сам пістон і сам газблок. Мінус в тому, що в нього тільки два положення – 100% і 50% перепуску газу. У цього плюс те, що він ховається під цівку, він низькопрофільний, у нього багато положень, які можна плавно регулювати. Але мінус в нього той, що його не можна так швидко розібрати, наприклад, для чистки. Якщо, до речі, звернути увагу, ось тут, ви не звертаєте уваги, що в мене брудні руки, це я якраз крутив все це залізо, і воно в мене трохи позамазалося. Я трошки намагався почистити все це, але не вдалося. Дивіться, коли працює газблок, бачите, з боку тут я трохи прочистив.
від нагару, а з цього боку ось є нагар. Ось він навіть відколупується, як бачите. Це нагар внаслідок того, коли працює газблок, то він частково відходить після пострілу назад, і з-під нього просто сюди на газблок летять оці самі порохові гази. Тобто вони так навкруги вилітають, до речі, з-під цівки. Якщо звернути увагу, то тут ось навіть буде видно. Бачите, такий сизий такий колір, тобто це, ось воно видно, відкладення цих саме нагар. Він з-під цівки вилітає, і мінус от саме таких пістонних систем, що гази вилітають спереду, і вони можуть трохи впливати, от коли ви через цілик цілитесь спереду, а у вас тут всюди вверх летять, вверх, в боки летять ці порохові гази. І вони трохи можуть заважати прицілювання, наприклад, коли ви стріляєте через звичайні прицільні пристрої. Це мінус. Плюс все-таки пістонних систем, що зверніть увагу на сам болт керрієр, він абсолютно, ну, шерсть є, тому що коти в мене всюди шаряться і по столам теж. Він абсолютно чистий. Трошки може бути в нагарі тільки от сам болт, тому що гільза, коли виходить із патроника, із ствола, теж частина газів назад проривається, тобто вона в цій передній частині може бути. Як працює сам болт, ви можете звернути увагу, він підпружинений всередині, ну а пістон діє на нього таким чином. Ось сюди просто приходить такий короткий удар, тобто перший поштовх, буквально 2 см він його штовхає при пострілі різко, потім тут тиск падає, гази виходять, і обмежувач спрацьовує по пружині, таким чином десь назад відскакує газ-пістон, але болт далі йде в кінець, в самий, вдаряється в кінці самої труби прикладу впирається буфер, і болт закінчує там свій хід. Зараз ми подивимося, наскільки він тут ось так приблизно він ховається. Зараз ось таким чином. Ось аж сюди він доходить. Тут, якщо треба, піднімається затворна затримка. От вона тримає цей болт і все таким чином от спрацьовує. Під дією зворотньої пружини йде все назад, заганяється новий патрон, і таким чином зброя знову готова до стрільби. Штука, як я кажу, з одного боку зручна, з іншого, можливо, ні, в плані того, що, як показує практика, ну, розділяються думки, чесно кажучи, у багатьох людей. Одні кажуть, що газ-пістон – це фігня, інші кажуть, що це клас, а у мене, як бачите, є обидві системи. І газ-пістон, і DI-система, тобто яка впорскує гази напряму в затворну групу. Тобто таким чином, от бачите, трошки теж трубка забруднена, тобто гази порохові йдуть по трубці, потрапляють всередину. Коли йде розмикання, сама лічина затвору, тобто болт, а це болт називається, це болт керрієр, тобто на затворна рама, яка несе болт всередині. Коли відбувається розмикання, частина газів сюдою стравлюється через оці отвори. Є прикольна система, в кого це не впов чи впов. І ще якась є система, у них регулятор встановлено прямо тут на цьому газкеї, на газовому ключі. Це дуже прикольна система з одного боку, тому що не треба майструвати щось в самому газблоці. Хоча, як на мене, ну, газблок, дивіться, простий. Це, до речі, китайський з Аліекспреса газблок, здається, з нержавійки зроблений. Він регульований. Як бачите, тут є гвинт один, який регулює перепуск газів з отворів. Спереду є невеличкий гвинтик, який
який просто утримує, сам цей гвинт, щоб він не викрутився від вібрації. Також, якщо буде видно, зверніть увагу на отвір перепуску. Зараз, як би так вам показати, щоб було видно. Ось, якщо буде видно, отвір перепуску. Зараз мені самому на камері не дуже видно навіть. Ось отвір, і там частково видно сам оцей боковий гвинтик. Я сподіваюся, що вам буде його видно. Бачите, там гвинтик виглядає з боку, і він зараз стоїть на положенні 50%. Тобто його можна трошки викручувати і потім блокувати. Чим зручно саме гвинт? Тим, що ви можете дуже плавно налаштувати собі от саме така межа, коли у вас уже от-от і гільзу перестане гвинтівка викидати, наприклад. Тобто ви робите її роботу дуже м'якою, отакі газблоки вони роблять. Газблоки, система взагалі DI, вона трошки м'якіша, ніж поршнева. В чому її перевага? Чому я собі, до речі, взяв довгий ствол і райфл-систему туди поставив? Довга газова система, вона набагато м'якше працює, ніж коротка. От, наприклад, в Diamondback тут було, ну, овергаз так налаштовано з заводу, щоб з усіма набоями типу працювало, там навіть якщо вони десь недосип, пороху, ще що-небудь, воно буде фактично на всьому працювати. Коли ви налаштовуєте на таку межу, щоб воно працювало там, ну, майже зараз перестане працювати, і, до речі, у мене там стоїть регульований газблок на тому стволі, і там були нюанси, я не пам'ятаю, здається, відео я знімав, але так і ну, не випустив його, ще навіть не змонтував на канал. Там, от, коли стріляти без санд-модератора, з санд-модератором, дуже ця грань, коли ви регулюєте, воно буде працювати або не буде, вона є. Тому я підбирав таку золоту середину, щоб працювало і без саунд-модератора на одному положенні, і з саунд-модератором. Ну, таке, звичайно, не треба, тому що якщо ви працюєте з саунд-модераторами, краще по одному, і щоб гільза у вас зразу випадала і ну, вилітала після пострілу. І заганявся наступний набій, щоб не було у вас там ні осічок, ні пічних труб, нічого такого. Все це така, чесно кажучи, тонка матерія, там майже якась квантова фізика і так, як і інше. Якщо вам буде цікаво, ви пишіть коментарі, я, можливо, все-таки попробую змонтувати те відео і на його основі щось розказати, тому що зараз я, на жаль, не можу поїхати постріляти ні через те, що із стрільбищем є там питання. Плюс я ж скажу по здоров'ю, зараз ну, мені навіть пересуватись не дуже легко на якісь середні відстані. Тому, якщо вам цікаво, ви напишіть, я спробую на основі того відео, що є, просто закадрово вам розказати. Отже, коли ви регулюєте перепуск газів, ви можете собі зробити таким чином, що ну, буде все працювати на межі і буде працювати в результаті м'якше. Звичайно, краще якийсь важкіший буфер поставити, а не звичайний, наприклад, як от в Diamondback, тут звичайний карабінний буфер, і він трошки овергазить. На тій, до речі, гвинтівці в мене стоїть зараз Silent-система так звана, тобто не звичайна пружина з буфером, а з'єднана пружина, там ну, двостороння вона така, з маленькою пружиною всередині, і вона приблизно виходить по номіналу як буфер типу H2, тобто трохи важче. Цей стандартний, здається, 80 грам важить, а далі скільки йде там? 120 чи 130, 140, а далі вже там йдуть райфли і так далі, різні бафери, але то вже під довшу трубу. В даному випадку в мене труба звичайна як на R15 встановлена. Ну, там інший приклад махпулевський, але все одно. І пружина базова. Базова від R15. Ще, до речі, є і оці пружини звичайні, вони теж є різні різності, різної жорсткості.
м'якіші там і так далі, є не круглого розрізу, а є пласкі пружини, той же самий от Strike Industries, вони випускають ці пружини, але чи мені не подобаються ці пружини, тому що вони шелестять і звенять в трубі, коли от ви цілитесь, прикладуєтесь вухом до прикладу, то після кожного пострілу, коли затвор йде назад, ударяється, пружина всередині грає, і вона там ще якийсь час звенить, ну, поки там резонанс, поки вона заспокоїться. Є такий мінус, мені це теж не дуже подобається, а Silent, до речі, дуже м'яко працює і тихіше, і м'якіше якийсь хід. Тобто там я склав собі таку ДМР-ку, можна сказати, ну, напівснайперку, але в 223-му калібрі ви самі розумієте, що снайперська зброя, ну, краще все-таки на більш таких потужніших калібрах. Я поки що граюся з 223. Так, ну, більш-менш, наче розказав по тому, що хотів. Можливо, щось забув, тому що я завжди, хтось мені каже, що я там так якось розказую. Я, бачите, я завжди, що бачу, те співаю. Я не роблю ніяких сценаріїв, не пишу ніколи, майже ніколи. Тому от буває, таке складається, що щось забуваю те, що планував, або щось не доказав. Тому ви можете мене завжди поправити, щось перепитати. І чим більше буде запитань, тим більше буде коментарів, тим краще це і для каналу. Тобто не обов'язково навіть там донатити на канал, можна чим більше писати коментарів, тим краще це для відео, для його підняття в, отак, підняття в, не в рейтингах, а як воно там називається. Ну, коротше, там є якісь алгоритми Ютуба, які бачать, що глядачам цікаво це відео, вони пишуть багато коментарів, і воно може в рекомендації виповзати десь наверх. А чим більше людей побачать це відео, тим краще, якби, для самого каналу, тому що там, можливо, навіть не завжди, коли є монетизація на відео, все одно для каналу це більш корисно. Тож, пишіть коментарі, задавайте питання. І зараз я спробую ще просто наглядно вам показати дещо, накрутити деякі гайки назад сюди на ствол, щоб вам їх показати. До речі, ось гайки від Strike Industries, а вони відрізняються. Тобто вони трошки схожі, наче з одного боку, бачите? Але все-таки відрізняються. До речі, я тільки зараз оце зверну увагу. По-перше, що для оцих гайок завжди Strike Industries вкладує ось такий от ключ свій. Це я, до речі, динамометричний купував окремо. В нього тільки своя тут трещітка, але Strike Industries красавчики, бачите, вони під різні ключі це зробили. І цей ключ працює яким чином? Отаким чином, наприклад, чіпляється. Або вони зробили що? Вони зробили ось тут спеціально, що можна рожковий ключ навіть сюди поставити, і він буде працювати. Інша гайка, наче і коротша, теж вона має такі прорізи, такий самий ключ, але в неї тут насічка є, можна сюди ключ поставити і провернути. Це дуже класно. Так, ага, ось ця гайка. Це в мене, як бачите, гайка модифікована під оцю цівку Gridlock HG. Чому така модифікація? Тому що Strike Industries у себе писали, що у них ці цівки на них не можна поставити ці цівки під системи газпістон. От. Я, до речі, перероблював ось цю цівку. Під цю точно вона не ставала, тому що цівка сама по собі вона нижча. Отут вона вужча, чим ось ця. Якщо ви звернете увагу, вони, ну, так, можливо, буде видно. Ось ця цівка, вона тут вища зверху, вона вниз більш розвинута. А ця трошки така кругліша, вона менша. Тому мені довелося модифікувати оцю цівку Gridlock Lite, для того, щоб можна було встановити ось цей газблок. Він не хотів сюди ставати, він отак упирався, і у мене навіть із-за цього опустився вниз ствол, і коли я пристріляв один з прицілів, ось цю
призму від Primary Arms, пристріляв на цій цівці, а потім поставив оцю цівку, то виявилось, що низить майже на метр. Я так давно камерою не користувався, що в мене це був останній акумулятор, і він підсів, і зараз вирубився. Причому потужний акумулятор, але не вистачило, мабуть, довго дуже, я вже говорив. Отже, я про що? Що цівка впливала на ствол. Притому газпістон працював, все нормально. Ну, звичайно, я зсередини там підпилював таким чином, це приблизно, яка ця гайка стояла. Давайте зараз її поставлю. І, до речі, ще один момент, я колись розповідав, але знову повторюсь, як бачите, тут блищить всередині одна штучка. Вірніше, вона не одна, їх там декілька. Ось, наприклад, є така штука, як шимінг барелната, тобто шимінг гайки ствола. Навіщо це треба? Це треба саме для того, щоб гайка максимально близько була до апера, і таким чином, щоб оці прорізи ставали, наприклад, навпроти оцього отвора, в який заходить газова трубка або шток самого пістона. Тут, звичайно, я їх товстеньких таких начепляв. Є така товстелизна. Вони, до речі, в комплекті у нормальних виробників, коли йде цівка, в неї в комплекті йде барелнат, тобто гайка ствола, і йде набір таких шайб, тобто підшимінг. Це нічого страшного нема, це ніякий не колхоз, воно є стандартно в цьому наборі. Зараз я спробую показати, навіщо воно треба. Ось дивіться, я ставлю, наприклад, от зараз я нічого не поставлю, покажу я вам, що буде. Також зверніть увагу, що такого бронзового наче кольору тут різьба, це я спеціальною високотемпературною змазкою змазував ствол, вірніше різьбу, для того, щоб не прикипали гайки до апера. От дивіться, я наче закрутив, воно пішло в кінець, але бачите, який люфт ствола. Тут майже 2 мм люфт. Тобто ствол бовтається. Варіант який? Або, і, до речі, зверніть увагу, яка тут товста рамка на самому стволі. І ще один момент, щоб ви знали, це не одна деталь. Стволи за цією штукою. Це, як він називається, barrel extension, тобто подовжувач ствола. В ньому є ось ці, як вони, ну, не зуби називаються, а коротше, виступи для того, щоб відбувалось запирання ствола. Ось так, коли заходить сюди лічина, затвор доходить до кінця і таким чином, бачите, ну це провернув трохи. От воно, коли прямо стоїть, воно затвор замкнений разом з стволом. Коли відпускається, там, наприклад, починає рух затвор назад, лічина провертається і затвор спокійно виходить. От чому є оцей кампін, так званий, який повторює, він прокручує лічину тут всередині. Бачите, вона прокручується. І таким чином відбувається замикання затвора в стволі. Тобто, ну, сама по собі система зветься із замкненим затвором. Така розповсюджена, вже мало хто, до речі, згадує цю назву, але воно всюди так. В пістолетах і так далі. Тобто, замикається, ствол замикається в затворі. Або затвор в стволі. Одне або друге. Так, коротше, ці шайби треба покласти, яку тут краще на ствол, я беру товщу, а потім дві тонших. Тобто в наборі кілька різних оцих шайб. О, їх тут аж 4 виявляється. Тут взагалі якась тонесенька в мене. Тобто багато тут наклав. Ну, я не знаю, воно буде видно чи ні. От, але оця шайба доволі товста, десь 0,5, а інші по 0,2, по 0,3 мм товщиною. Тобто вони сюди перед на ствол ставляться, дивіться, яка товщина додається зразу. І після цього накручується гайка.
І таким чином шимінг робиться для того, щоб гайка притягнула ствол. Плюс цим же шимінгом треба зробити таким чином, щоб оцей пропил став навпроти отвора, як я сказав. Бачите, як далеко стоїть? Ну, рукою, звичайно, зараз не дотягну. Я візьму динамометричний ключ і потім вже дотягну його, тому що, щоб ствол краще сів. І цей пропил, він буде точно навпроти отвора. Зараз я просто для прикладу все-таки вам спробую показати. Я зніму одну шайбу, щоб зараз не бігти, не дотягувати ствол. А потім я вже вам покажу зібраний карабін. По газблоку теж зараз спробую показати. Вже чого тут переживати буде. Буде довге відео. А так воно повинно стояти навпроти отвору. Після цього от теж мінус проявляється, що щоб зібрати за цим газблоком низькопрофільним всю систему, треба зразу встановлювати і штовхач. Інакше воно потім не стане. А з цим можна просто встановити газблок. Прикрутити ствол, встановити газблок. До речі, бачите, він тут на двох пінах і знизу просто гужони, які ось тут слід з нього видно. Підтискаються ці гужони нижні, а тут ось отвори для самих пінів, які тримають газблок. Таке тримання саме оптимальне, як на мене. Тобто нікуди не поїде газблок. В даному же випадку мінус цього газблока, що він тільки на двох гужонах тримається. Мінус в тому, що зразу я його коли поставив, після пари пострілів він у мене здвинувся вперед і перекрив отвір перепуску газів. До речі, ще я забув сказати зразу. Зверніть увагу, якого діаметра маленького отвір. І який діаметр отворів в самих газблоках. Тут міліметра десь 3, мабуть. В цьому газблоці теж він доволі великий отвір. І навіть ось в китайському десь міліметра 2. На DI-системі, на поршневих теж великий, для того, щоб більше газу йшло всередину, а потім воно вже розподіляється самим регулятором. А ось тут на стволах маленький. Ще я звернув таку увагу, що короткі стволи із короткою газовою системою, тобто карбайн, газова система 7-дюймова, тут отвори перепуску маленькі. Ну, близько тут міліметр, може 1,2. А на стволі Daniel Defense, у мене 18-дюймовий, там великий отвір. Це можливо для того, щоб більше просто газів проходило, а тут маленький отвір для того, щоб тиск, який створюється, коли йде куля по стволі після пострілу, дуже великий, і щоб менше просто газів сюди йшло. Ну, тобто так намагались боротись із тим же вергазом і так далі, щоб більше газів просто виходило із ствола. Тому короткі стволи, у них і фаерболи великі, більше не догорає пороха, тому що тут короткий ствол після газблоку, ну і таке інше. Отже, треба поставити сюди шток і його заганяти всередину. Ось таким чином доходить сюди шток до свого місця. Як бачите, тут модифікована гайка, я так зробив. А тут таким чином треба залишити невеличкий зазор, тому що цей газблок не передбачений під цей ствол. Я думаю, що у версії А2 там все нормально, тому що, до речі, у нас в чаті є учасник, і він, до речі, ще й моїм спонсором на Ютубі являється. Денис, привіт. От у нього якраз версія повноцінна, він повністю взяв карабін в зборі. Адам Армс, тобто там і ловер їхній, все, повністю був карабін. І він зразу йшов у версії А2, тобто довга цівка,
От тільки я не пам'ятаю, все-таки в нього карбайн система чи ні, чи все-таки мідл. В нього ствол, здається, 16 дюймов. Дуже класно виглядає карабін. Я свого часу хотів зробити по ньому невеличкий огляд. Тож, якщо ми почнемо знову їздити на стрільбище, я, мабуть, спробую це зробити, а вам, якщо це цікаво, то ви пишіть теж в коментарях. Тобто, таким чином можна виставити тут газблок. Заодно в отвір можна подивитися, чи правильно виставлено по насічкам. До речі, ці насічки для кріплення я зробив уже сам пізніше, тому що тут гужони спеціальні. Якщо звернути увагу, я вам зараз спробую показати. Не звичайний гужон з магазину, а тут на ньому знизу є отакі от насічечки. Ось тут бачите? Тобто він наче як бур повинен вкручуватись в тіло ствола. Але цього не вистачило, і мені довелось сверлом зінкування зробити, тобто фасочку таку, щоб сюди все-таки заходили ці гужони. І просто тримали газблок на своєму місці. Інакше він буде сповзати вперед, і через якийсь час він просто сповз, перекрив, як я сказав, отвір перепуску, і перестала працювати автоматика елементарно. До речі, ще до мінусів пістонних систем я б хотів занести те, що от саме йде зусилля на те, коли працює пістон, то він зусилля тут в різні боки працює. Тобто гази давлять пістон сюди, а він коли повертається, ну тут не така потужна пружина, він повертається, він ударяється по передній частині газблоку. Але тут перш за все діють гази в різні боки. Тобто вони діють і на поршень, на пістон, і на сам газблок. І вони їх, ці гази, сила газів намагається їх розсунути в різні боки. До речі, навіть зброя є побудована на цьому принципі. Там, ну, воно якби діє. До речі, газблоубек система, так вона і називається. Це Airsoft карабіни, от те, що я люблю, навіть R15, у них побудована система на тому. В один бік газ штовхає кульку 6-мм, а в інший бік штовхає саму затворну раму для того, щоб здійснився цикл перезарядки. І таким чином воно діє в обидва боки. Так і тут. Тиск газів він давить на сідло клапана, тобто на поршень, і також воно штовхає і газблок трохи вперед. З одного боку це гарно, тому що якби, ну, може працювати, щоб протидіяти цьому підкиданню, трошки давити вниз. Але, як я сказав, ствол. Але, як я кажу, воно і діє деструктивно, скажімо так, на те, на саму конструкцію карабіну. Тобто воно може здвинути газблок і вийде потім якась нехороша штука. Так. До речі, тут ще всередині шестигранні ключі, оці, що в нас продаються всюди в Україні, вони не підходять. Тут чисто американська їхня система, і ключ повинен бути їхній. У комплекті, звичайно, ключа ніякого не було, я так більш-менш деякі підібрав, але повністю я затягнути цей газблок не можу. Ну і таким чином виходить воно в зібраному вигляді. Системка непогана. Можна, до речі, як одну, наприклад, цівку поставити від старої системи, як бачите. Вона стає на цю саму гайку, хоча гайка трошки відрізняється. Так, і цівку, яка вже була з цього комплекту. Тут, до речі, такі гужончики стоять по краям, для того, щоб позиціонувати, щоб цівка ставала зразу на своє місце рівно і повністю тут. Після чого затискається важіль спеціальний, все, цівка стоїть на місці, вона не рухається, хоча і являється free-float, так званою вільно вивішеною. Трошки виглядає ствол, тобто сюди накручуємо те, що
те, що нам треба, наприклад. Таким чином. Так, чекайте, я забув. А, сюди, до речі, коли ставиться от від Вінчі, я колись розповідав, сам виробник радить сюди не ставити крашвошери. Крашвошери – це оці штучки. Тобто ця шайба, яка втискається в ствол, і от через те, що вона втискається в ствол, можуть бути проблеми з позиціонуванням самої гайки на стволі. Таким чином. Тому дульні пристрої з глушниками краще ставити не на крашвошери, а теж є шимінг, шайбочки такі. Я купив недавно там на промі, здається, але довелося їх підпилювати, тому що внутрішній діаметр то звичайно американський, а в нас метрична система і вони не підходять. Але мені головне товщина. Якщо вони там трошки вверх-вниз, тут якраз нічого страшного, головне, щоб вони свою товщину задали, щоб, наприклад, правильно виставити. Ого, затиснулось. Я хотів показати, як сам дульний пристрій стоїть. Тобто виставити треба так, щоб він, наприклад, у вас на столі стає, на стволі, а не на столі. Це я на столі сижу. Таким чином, щоб, наприклад, не отак він у вас став, а став відповідно до газового отвіру, газблоки, до вертикалі гвинтівки прямо, щоб працювало все в боки і не підкидало. До речі, Вінчі мені сказали після того відео, як я випустив, що тут не завадило пару отворів, щоб гази виходили вверх, щоб трошки компенсувати це підкидання ствола. І на нових версіях вони кажуть, у них отвори вже є. Молодці, що прислухаються, але наче як вони самі теж до того дійшли після використання. Коротше, таким чином це починає виглядати. От. А для того, щоб зібрати, наприклад, ту ж саму систему DI, теж ось є дві шайби, для того, щоб отвори стали на своє місце. Тому шайби ми ставимо на ствол, накидаємо гайку, закручуємо. А тут, до речі, бачите, гайка не до кінця доходить. От. І її, щоб затиснути, треба буде теж прикласти зусилля динамометричним інструментом. Тому я зараз просто щоб показати, ось приблизно таким чином стає пропил навпроти. І далі ми просто ставимо газову трубку з нашим ключиком. Так, тут який ключик треба? Тут треба ключик невеличкий. Ось тут китайці вже гужони нормально поставили. Тут можна спокійно ставити газблок, як він був, притискати його теж гужонами. І, до речі, на звичайній DI-системі немає цього мінусу, як на пістоні. Тобто, бачите, на стволі тут у мене нема ніяких цих фасок, нічого я не робив. Він тримається нормально, все без питань. Єдине все-таки, що коли працюють ці газблоки, от, наприклад, все-таки мінус цього газблока в чому, що він тримається просто на профілі ствола за рахунок шпильок. І гази, коли виходять із отвору ствола, з дроселя, вони все одно ось тут між газблоком і стволом прориваються. Тому часто, коли знімається газблок, можна побачити, що тут такі плями від нагара збирається, все, він засихає там. З одного боку, якщо не часто знімати, нагаром воно коли все заб'ється, то хай так і лишається. Воно просто перестане прориватись гази. Тобто вже не буде куди їм виходити таким чином. І вони собою тут все просто закриють. А ось ці газблоки, які притискаються знизу, коли йде момент затяжки, верхня частина притискається до верху ствола. І воно робить менший зазор між отвором
газблоку і отвором самого ствола. Тобто тут газів менше проривається. Але якщо звернете увагу, то гази прориваються навіть ось навколо трубки, тобто вони зсередини тут виходять. Оцей пін він тримає, трубка проходить аж сюди. Перед самою трубки він там законопачений чимось, він закритий, тобто гази йдуть тільки назад. Але все одно вони тут трошки прориваються. В самій газтрубці теж отвір доволі великий. Тобто в стволі маленький, в газблоці більший і в газовій трубці. Це просто, щоб для позиціонування воно навколо все одно газами потім забиває, таким чином от відбувається. У цьому газблоці, який притискається до ствола, теж приблизно та сама ситуація, як і тут. Тобто газблок притискається вниз і проривів менше. Але тут прориви, як я вже сказав, вони йдуть в районі самого, коли працює пістон, то воно сюди, бачите, ось де брудно. Ось сюди гази просто вискакують вперед і таким чином воно все працює. У цього ж, не знаю, це я просто його вже повитирав, воно зараз не видно, тому от таким от чином, друзі. Так, і далі, щоб ще показати, таке цікаве, можна поставити, наприклад, отакий ДГК. Це, до речі, китайська репліка Лантак Дракон, але він збільшений майже в півтора рази, тобто він в оригіналі він менший, він і коротший, і він тонший. І навіть на автомат Калашникова 7.62 у мене такий лантак, він менший. Тут, якщо звернути увагу, збоку такі жабра в нього розвинуті. Дуже класно зроблений ДГК, він дуже класно працює, він дуже голосний, без навушників неможливо з нього стріляти, особливо коли люди збоку стоять, то всі просто падають замертво. Я жартую. От, але він дуже голосний. І на деяких карабінах, от я розказував про Дениса, у якого Adam Arms А2 версія, в нього там ДГК, ну, трошки схожий на це, але, звичайно, не Лантак. Він там з магазину, прямо від самого Adam Arms, вони встановили якийсь американський свій ДГК. Він теж дуже голосний, от, але працює класно. Такий важкий став. І це, до речі, нержавійка. Це незвичайна сталь, а нержавійка, і він дуже класно працює. Він саме під 223 зроблений, мені дуже подобається. Свого часу хотів замовити їх партію, але от мені один якось так попався, і більше їх, на жаль, я не зустрічаю уже давно. Так, тут гужончиків нема, тобто бачите, тут цівка трошки далі стоїть. Зараз я її спозиціоную і спробую поставити. Ось таким чином все це ставиться. Ну і видно, як, наприклад, ДГК буде виглядувати з-під цівки. Головне, щоб ці отвори не були під самою цівкою, тому що поступово може вам підняти уверх або саму цівку, або її елементи, і ще й в голову прилетіть. І, до речі, я б ще радив, коли ви ставите ДГК, ну це дуже сильно, але трошки довернути, і щоб ці отвори верхні у вас трошки були під нахилом все-таки вправо. Тому що куля закручується вправо, щоб компенсувати оцей вивід ствола трошки вправо, то ДГК я б радив трошки нахиляти теж вправо. Ну, така хоч невеличка, але компенсація. Можливо, це на більш довших стволах. От таким от чином. Так, ну і далі, якщо подивитися, то видно, що у пістонній системі тут всередині йде сам шток пістона, тобто туди вставляється наш болт-керіер в зборі. Беремо таке вставлення туди, і він просто йде на своє місце таким чином. Ну, трошки тому, що тут лічина підпружинена, тому вона трошки футболить затворну групу назад. Отаким чином. Так. А сюди ми можемо поставити, до речі, теж де збирається нагар. Наглядно видно, це на DI-системах воно все випльовує багато сюди всередину. Так я показував, вон сама трубка трошки в нагарі. Ну, таким чином, затвор я трохи витер, звичайно, вже, але, і щоб
вставити в звичайний DI-системі, треба, щоб лічина була видвинута вперед. І таким чином от воно ставиться все назад. От поки що і все. Ну, не знаю, як завжди, все у мене вийшло так сумбурно, на ходу. Як завжди, акумулятор по дорозі сідає і таке інше. Але я сподіваюся, що більш-менш вам доніс різницю між DI-системою і пістонною системою. Обидві системи по-своєму і гарні, є плюси, є мінуси. І просто в себе в колекції, якби мати і те, і те, це просто добре для порівняння, щоб ви для себе зрозуміли, що вам краще. Насправді, все-таки у пістонної системи, по моїм відчуттям, віддача більша. Воно видно і коли стріляєш, відчуваєш, і по відео воно видно, що кидає все-таки сильніше. Знову ж таки, навіть DI-система з короткою газовою, з коротким стволом, з короткою газовою системою, вона теж в плече б'є сильніше, ніж довша газова система. Тому, якщо ви, наприклад, задумали купувати собі R15 і вибору особливо нема, там 14 ствол або 16, то все-таки бажано дивіться, щоб там була газова система, хоча б middle. Є, це називається середня газова система, вона, здається, 9 дюймів довжиною, а не 7, як карбайн. І трохи ствол буде там, коротше, там вже неважливо, 14 буде чи 16, таке. Ну, на 14 трошки фаерболи будуть більше, але то не так суттєво. Зате вона буде у вас працювати трошки м'якіше. Ще поставити туди буфер, наприклад, H2, і буде у вас прекрасно працювати м'якенька ваша R15. На цьому все, дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте пальці вверх. Також підписуйтесь на мої соцмережі, на сторінку у Фейсбуці, на мій телеграм-канал. Посилання будуть знизу під відео. Ну і з телеграм-каналу є посилання в наш телеграм-чат, де ми з хлопцями, от ми їздили, стріляли. Зараз трошки такий період, що просто сидимо різно. Зраду обговорюємо, ну, зраду в лапках, звичайно, хоча і справжня зрада є. Ну, зараз владу ніхто не любить, але не буду зараз про це можна прийти в чат і поговорити, виговоритись, хто хоче, в нас таке там полюбляють. Тож приходьте, також посилання пряме є нижче в описі під відео. Ну, як я вже казав на початку відео, хто хоче мене підтримати, теж всі посилання є в описі під відео. Ще раз дякую, всім удачі.